А з 1 травня українські пенсіонери отримають більші виплати. Їх перерахунок здійснив Пенсійний фонд. У Запорізькій області оновлену пенсію вже цього місяця отримають 410 тисяч людей, а це приблизно 80%. У середньому підвищення складає 254 гривні. В індексації враховують коефіцієнт зростання середньої заробітної плати в Україні. Він становить 1,11. Перерахунок здійснювався за формулою. Вона складається із трьох основних показників. Це заробітна плата середня по Україні, множення трьох показників. Другий показник – це індивідуальний коефіцієнт заробітної плати. І третій показник – індивідуальний коефіцієнт страхового стажу. Якщо ми кажемо про індексацію пенсії саме в травні місяці, то два останніх показника, вони були, ніхто їх не змінював, тобто вони становилися для кожної особи постійними, а змінилася тільки показник перший – середня заробітна плата. У Пенсійному фонді зазначають, що кількість людей, які отримували до 2 тисяч гривень, зменшилася майже на 16%. Крім того, з 1 квітня пенсіонери, які досягли 80 років та більше, щомісячно будуть отримувати компенсаційну виплату у розмірі 500 гривень, але не всі. Нас не попали під перерахунок ті особи, яким пенсія призначена за спецзаконами. Це судді, це прокурори, це наукові працівники і це державні службовці.